Вы плохо играете, я не верю. А как ты? Надо переживать. По системе. По какой системе? Станиславского или Михаила Чехова. Я когда был маленький, сидел у бабушки на занятиях в театральном училище. Михаил Чехов говорит, что надо как-то стать другим человеком, которого вы играете. Что он переживает? Другим человеком? Что Станиславский говорит? А Станиславский говорит, что надо представить себя. Прилагаем обстоятельства и переживать все по-своему лично. Нет, еще туда не шло. А нет, какую систему предпочитаете? Станиславского? Мне же тоже господи. Ну все, тогда давайте будем стоить. Алло, привет, Сью. Как дела? Машину взял? Хорошо. Тогда встречаетесь перед больницей в 9 часов. Ах, да. Это... Возьми, пожалуйста, бабушку на зеленку с тобой. Ну, все, тогда давай, пока. Смотри, как думаешь, что забора по периметру, сколько примерно? Я думаю, километр 2 будет. Нормально, хватит. Готов? Угу. А что это? Потор. Потор. Молодец, да? Ребята, не кончите. Пора. Поехали. Выходим там. Да. Обещание только днем. Ну, вы не следите. Вот, еду пьяного примену. На дороге дневно. Мужики, принимайте не то, как чисто. Идите отсюда со своим делом. Здесь частная клиника. Да вы чего, глянешь-то совсем? Ну, вы больше. Да плевать на них, пошли до врача, да ведем. Куда? Только там стрелять буду. Ну, пошел же тогда с пистолетами. Стоять, сказал. Быстро за ними. А то пистолет чего-нибудь. Куда? А ну стой! Thank you.
Он покупал ее и поймал. Черт,
Кузнец Вакула был противнее проповеди отца Ходжа. В досужий отдел время кузнец занимался малеванием и слыл лучшим живописцем во всем околоте. Но торжеством его искусства была одна картина, намалеванная на церковной стене. И с той поры черт поклялся мстить кузнецу. Зайти к дочке его Окса. Пойдем.
Нет.
Я вижу теперь, что я совсем не прошу. Ты что, хорошо еще? После праздника будет готов. А как будет расписан, хоть весь околоток выходи своими беленькими ножками, не найдешь такого. Не сердишь меня. Позволь хоть поговорить, хоть поглядеть на тебя. Thank you.
Неужели не выбьется из памяти его?
Я з краві мрії маю вкусі. Навіть виноградні ягоди, але тільки найкращі сягають досконалості. Найцікавіші діти країни. Артем! Тебе добряше суддів. Позицію. Не правда! Ясний! Споділки поб'ємо цю. А що там ти має бути? Мегатерій буде. Супер хопець! Найяскравіші несподіванки. Дитячого сезону. Розпочну новий рік. Україна має талант! З тобою. Суддів, які вирішили стати добрішими. Не хвилюйся, я твій друг з 31 січня. Допомога тобі, дружик! Шикети можуть бути готовлені. Це мої нужди, мій арсенал, з яким я працюю. Безпощадник. Я готовий йти по головам. Які ви, дядь? Міцні учасники. Отже, ти володієш бойовими прийомами? Так. Мастер-шеф, діти. Сам поїздас. Я їм вирізала. Сезон крутих пальців. Ой, що нас ждет? Ось як мають виглядати здорові зуби та ясна. А так, ті, хто дбають про здоров'я зубів та ясен. А так виглядає комплекс лакалут-актив, дію якого відчуваєш одразу. Лакалут-актив активно долає кровоподтік ясен. У нас на фермі все починається з молока. Якісне молоко для нас найголовніше. Щодня ми дбаємо, щоб наші корови були здорові та доглянуті. Тому і молоко у нас добре, 100% фермерське, підтверджене державним стандартом якості. Смачно? Як треба. Ферма. Молоко. Як треба. Німецькі слати. Наші ковазки. Смачно. Але шлюнку важко. Ти не їсть. Важкі? Ти розкажи ж йому про Ерміталь. Наш німецький Ерміталь в Україні? Так, Ерміталь. Ерміталь – ферментний препарат для покращення травлення. Як смачно! Давайте пропахати десерт. Часно Ерміталь вживаєш, травлення допомагаєш. Ерміталь – швидко полегшує травлення. Ерміталь – колосаль! Я! Буває так, що навіть найближчі сусіди не можуть знайти спільну мову. Але настає момент, коли все змінюється. Розмовляйте вільно, залежить будь-яку мережку з ліпом «Вода помре». Приходьте всі на Вовчаки зимова акція. Не звикли дбати про загальний імунітет, проте важливо подбати про імунітет рутової порожнини. Вперше, ополіцейський метель замфорти активу посилено олією чайного дерева. На відміну від антибактеріальних ополіцювачів, він зберігає корисну мікрофлору, покращує захист зубів та ясен, підтримуючи імунітет рутової порожнини. Використовує лісний бальзам вранці та ввечері, підтримує імунітет рутової порожнини. Лісний бальзам. Что яблочко, да не смешно. Сабринка від білого вугілля. Дощі на сервент з рухом. Біле вугілля. Ваш захисник від очі двічі. Того тижня ВТБ Суперка Лежатко Трогові марки Конді 200 грамів Усього за 9,95. А також чай чорний Level Grey Трогової марки Ахмат Сіль Усього за 19,95. Зима – це момент. Не прогав! Будь ласка, ваш чек. Часом не надію. Це забезпечується вирішення. Краще, коли все разом. Київстар пропонує домашній інтернет, телебачення та мобільний зв'язок на один рахунок зі знижкою до 50%. Ми що, поїхали? Поїхали.
Это
завтра праздник, а в хате до сих пор лежит всякая дрянь. Thank you.
приведи меня к запорожцам. Ну? Thank you.
Сейчас. 1 час. Ровно. Thank you.
сильнейший. Любовь не обещал меня познакомить с моим народом, которого я до сих пор не видала. Прошу вас здесь Теперь солнце.
не гневись, батько. Вот тебе и вот тебе нагайка. Пей, сколько душа пожелает. Я знаю, где-то старичек, ты же ты чисто был, или папа.
але юнки не мали, я не грали. Що? Давайте я ще футбол дивитись. Та не переживайте ви так. В Україні завжди було тяжке боля. Я все ж таки наче непогано провели час. Що? Та я її пам'ятаю, де ми посіли раз так влітали. Та ви понімали, то що нашої. Ні, ви ж цим п'ят мірок. Не вийшло, чи ми на світу? Та я ще жодно не вийшло. Я иду сквозь мысли на руку.
О, Боже, теленочек, еще совсем тепленький. Тихо, курица. Данила, у тебя сильнейшее недоедание. Ты сколько уже нужно?
Один рыцарь, когда пустился. Раз, два, три, четыре. Я тебя вообще слышу? Раз, два, три, четыре, пять. Куда приехали? Какого члена мы я просил остановить? Ну? Раз, два, три, четыре. Пойди, ты его можешь на три остановить? Я уже там сдох вообще или что? Ну? Раз, два, три, четыре. У вас будут платить. Работает перенесенная кариком книжка. Главное, пользоваться ею. Ну что? Я все же стою к ней, ступаю в психологию. Что ты вообще? Два, три, ты скажешь, что сумни я застречного дяка, який приходить через те, що її покинув мережа. Хоча насправді молодякам потрібно трапити до сумнії, взагалі не позавтреш. Мережа, я чому ти знав, як вийшли? Ого! Лиса, давайте починати. Шановний Євгеній і Варвара. Ой, конечно, будь ласка. Шановний Євгеній і Варвара Павлівна. Сьогодні давайте говоримо вітрамей та новенький локомотив і старенька електричка. Це ще електричка. Судячи з зовнішнього вигляду, варенка хузяти. Почему кинул куском сала таким огромным, где застрял равномерно распределился по всему телу? Алло, ты не переживай, все будет хорошо. Знаешь, это ваш на душе? Ну, конечно, ваш. Жизнь не будет. Чем я могу помочь? Это ты поторопилась. Ты попробуй его выбрать. На выйдет! Ты не пробовала. Учуйся. Дело, посмотри на меня внимательно, больше никогда не задавай таких тупых вопросов. Не будет
Но я ведь не сказала, что у меня есть еще. Так, Алена, у нас ничего не получится. Чего? Я еще не буду делать. Слезы будут. Ну что ты хотел? Человек не хочет, чтобы он был тут так здорово. Thank you.
Thank you.
ще буде сьогодні. Ще буде, ще буде. Thank you.
Ты что-то попутал? А ну, ты что, вон из моей машины? Дядя, пожалуйста, отпустите. Отпустите, понял, я тут попутал, конечно, попал. Ну, сука, мужик отпустил жирного. А ты не заделалась просто. Ну, а то не пошло. Ну, терпи. Успокойся. Это дегустация. И мы должны быть уверены, что в Люсику все понравится.